ці астронавти справді знають, що таке тимбілдинг. Вони тиждень пробули в одній зі словенських печер майже в повній темряві. Учасники експерименту є представниками 5 космічних агентств світу. Упродовж тижня вони в печері досліджували живі організми і училися бути командою. Цей курс створено, щоб астронавти навчилися працювати в мультикультурних міждисциплінарних командах, щоб підготувалися до тривалого космічного польоту в ізоляції, далеко від Землі, в автономному чужому середовищі. Умови в печері віддалено нагадують ті, які були б у космосі. Але тут більше фокусувалися не на технічних навичках, а на здатності одне з одним взаємодіяти. Ми команда і повинні навчитися працювати разом успішно і послідовно. Це майже найголовніше. Але, звісно, ми водночас провели важливі дослідження. Крім вивчення живих організмів, команда астронавтів досліджувала печерну підземну річку. Зокрема, вона шукала мікропластик, який міг сюди потрапити. За роботою учасників стежили з командного центру на поверхні. У космосі з ілюмінатора МКС завжди можна побачити рідну планету. Видно сонце, кольори, зелень. Але в печері мало що видно. 6 днів, поки я там був, я дуже хотів побачити сонце. І коли повернувся на Землю, то був дуже радий його бачити. Я подумав, що цей світ сповнений барв. Перш ніж відправитися в печеру, астронавти тиждень проходили усілякі тренінги, відвідували лекції та практичні заняття. Це стадо зі 180 корів укомплектовано бездротовими нашийниками, які працюють за принципом фітнес-трекерів. Вони стежать за життєдіяльністю тварин, а потім викладають дані до хмари 5-го покоління чи 5G. Після цього спеціальний алгоритм аналізує інформацію, відправляє фермерам і ветеринарам повідомлення через застосунок на смартфоні. Це відбувається, коли є якісь зміни в стані корів, що можуть свідчити про нездужання. Працівник експериментальної ферми в британському Сомерсеті Марк Гав каже, що ця технологія підвищує продуктивність, заощаджує робочий час і дає фермерам змогу стежити за стадом віддалено. Наприклад, можна дізнатися, коли корова починає отелюватися. Коли дані надсилають на телефон, на мобільний пристрій, то все стає доступнішим і швидшим. Можна бути в іншому кінці будівлі, отримати повідомлення і дізнатися, яка конкретно корова потенційно має якусь проблему. Тобто оцінювання відбувається миттєво. Ферми вже давно застосовують технології. Там використовують автоматизовані системи доїння і роздавання корму. А 5G дає змогу швидко закачувати дані, під'єднувати до інтернету багато пристроїв, а також аналізувати дані з різних датчиків. На фермі кажуть, що ефективність підприємства збільшилася. На ньому щодня виробляють 5 тисяч літрів молока, яке потім продають місцевій сироварні. На ткацькій фабриці в грецькому містечку Суфліон цілий день шумлять верстати. Це означає, що місцевий шовк знову має попит. Традиційне ремесло, яким здавна славиться Суфліон, майже зникло через економічну кризу. Важкі рецесії передував наплив до країни дешевих тканин з Індії та Китаю. Зрештою, в містечку залишилося лише 2 шовкові фабрики. Останні 20 років у Суфліоні ситуація була такою, що ми виробляли тканину й нитки та продавали це в Греції. Магазини купували по 5, 10, 50 чи максимум 100 метрів. А тепер продукцію з грецького шовку купують магазини Парижа, Лондона, Токіо та Лос-Анджелеса. Відроджувати виробництво допомагає велика фінська компанія, яка шиє модне вбрання. Вона співпрацює з фабрикою Костаса Мухтарідіса, яку засновано понад 40 років тому. Ми запропонували запустити верстати. Хочемо створювати нові тканини, експериментувати. Фактично, ми оживили дуже тихе містечко. Інша фабрика знайшла шлях до виживання, перейшовши на виробництво шовку з принтами. Для цього закупили нове високотехнологічне обладнання. Таку тканину постачають багатьом ательє в усій Європі. Замовляють її і грецькі компанії. Технологія допомогла відродити індустрію Суфліона. Власники фабрики вкладали кошти в машини, щоб робити більше тканин із візерунками. Це вже не просто ткацька фабрика. Це ательє шиє з принтованого шовку, сукні, шорти й сорочки. Суфліон став важливим центром виробництва шовку в 19-му середині 20-го століття. Раніше майже всі жителі містечка вирощували шовкопрядів і робили шовк.